Євросоюз засудив дії Росії в Азовському морі. З такою заявою виступила у Європарламенті верховний представник ЄС Федеріка Могеріні. Депутати, свою чергою, наполягли на додаткових санкціях проти Росії. Олена Абрамович розповість більше. Це питання безпеки не лише України, а й усього Євросоюзу, наполягла Федеріка Могеріні, виступаючи у Європарламенті. На кордонах ЄС відбувається нарощування військової сили як з боку РФ, так і України. Розпочала цей процес Москва, анексувавши Крим та звівши без згоди Києва Керченський міст. Тепер РФ перешкоджає проходженню суден до українських портів. Збитків зазнали понад 2000 кораблів, як українських, так і європейських. 6 місяців тому Росія запровадила новий режим інспекцій суден, які прибувають з або до українських портів у Азовському морі. Це призвело до значних затримань і збільшення витрат з боку українських експортерів та суден, які курсують під прапорами країн ЄС. Юридично право на інспекцію суден у Керченській протоці мають і Україна, і Росія. Таку угоду уклали ще у 2003-му. Проте очевидно, що РФ зловживає ситуацію, наполягли євродепутати, і закликали запровадити додаткові санкції. Якщо не буде належної і вчасної відповіді, рано чи пізно така практика розцінюватиметься Кремлем як згода на її застосування у наших водах. Єдиною відповіддю на ці кричущі порушення двосторонньої угоди та міжнародного права повинні бути додаткові обмежувальні заходи проти РФ. Я вважаю, що місія ОБСЄ має отримати дозвіл на моніторинг ситуації в Азовському морі, мандат якої охоплює всю територію країни. Окрім того, з боку ЄС має бути правова підтримка України в міжнародних судах і інституціях, а також відмова від будь-якої технічної чи військової співпраці з Росією, яка могла би посилити боєздатність російського флоту. Закликали євродепутати і надати допомогу від ЄС для економічного розвитку регіонам Маріуполя та Бердянська, адже саме через порти цих міст проходить 80% українського експорту морем. Що ж стосується юридичної підтримки, Могеріні запевнила, Брюссель на боці України. Ми цінуємо те, що Україна прагне до справедливості в міжнародних судах, наприклад, у справі, що зараз розглядається в контексті порушення Конвенції ООН з морського права. Коли міжнародне право порушується, коли порушується український суверенітет та територіальна цілісність, ЄС стоїть з народом України. Проголосувати резолюцію, в якій ці заклики будуть сформульовані, Європарламент має уже завтра. Олена Абрамович, Євген Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».